Вночі, однак, вона відчула страх одна річ померти швидко, та зовсім інша чекати приходу смерті днів п'ять або цілий тиждень після всього того, що вона пережила. Усе своє життя вона чогось чекала батька з роботи, листа від коханця, якого так і не отримала, іспитів, поїзда, автобуса, телефонного дзвінка, канікул, кінця канікул. Тепер настала черга чекати смерті. Яка їй призначила побачення таке мало статися тільки зі мною нормальні люди помирають, коли найменше цього сподіваються. Їй треба вибратися звідси і добути ще пігулок. якщо не добуде, то, то доведеться тоді стрибати з найвищого будинку в любляні, нехай і так. Вона хотіла врятувати своїх батьків від зайвих страждань, але тепер немає вибору. Глянула навколо. На всіх ліжках сплять пацієнтки. Дехто хропить. Вікна закратовані. В глибині палати невеличка лампа, що відкидає чотирнадські тіні, і нагадує, що тут постійний нагляд. Біля лампи якась жінка читає книгу. Ці медсестри мають бути дуже культурними, тільки та й роблять, що читають. Ліжко Вероніки знаходиться найдалі від дверей між нею та медсестрою було за двадцять інших ліжок. Вона ледве стала на ноги, адже якщо вірити докторові, вона пролежала майже три тижні. Медсестра підняла голову і побачила дівчину, що наближалася до неї, тягнучи за собою крапельницю. Мені треба в туалет, сказала вона пошепки, щоб не розбудити сплячих. Сестра непевно махнула у бік дверей. Мозок Вероніки працював швидко, шукаючи шлях до втечі, хоч якийсь вихід, бодай щілинку. Не можна гаяти жодної хвилини, поки вони вважають, що я безсила, нездатна до дій. Туалет був кабінкою без дверей. Щоб утекти з лікарні, треба було примусити медсестру віддати їй ключі, але вона ще не здужає цього зробити. Це що, тюрма? запитала медсестри, котра припинила читання і стежила тепер за кожним її рухом. Ні, психіатрична лікарня. Але ж я не божевільна, та всміхнулася. Всі так кажуть, Гаразд, нехай я божевільна, але що це означає? У відповідь почула, що їй не варто задовго бути на ногах, їй краще вертатися до ліжка. Що таке бути божевільною? не відступалася Вероніка. Запитайте завтра в лікаря, а зараз лягайте, бо інакше я зроблю вам укол. Хочете ви цього чи ні? Вероніка підкорилася, повертаючись, почула з якогось ліжка шепіт Не знаєш, що таке бути божевільною? Спочатку думала зігнорувати цей голос, їй не хотілося заводити друзів, шукати спільників для масового бунту. Мала лише одну нав'язливу ідею смерть. Якщо не вдасться втекти, знайде спосіб покінчити з собою тут, при тім якнайшвидше. Але жінка знову повторила своє питання Не знаєш, що таке бути божевільною? Хто ви? Мене звати Зетка. Вертайся до ріжка». А коли сестра впевниться, що ти заснула, підповзай сюди. Вероніка лягла й чекала, поки медсестра знову візьметься за читання Що таке бути божевільною? Вона не мала найменшого уявлення, адже цим словом користуються хто як захоче скажімо, божевільними називають спортсменів, які мріють побити світовий рекорд. Або художників, які живуть дуже дивним і невлаштованим життям, зовсім не таким, як у нормальних людей, а ще були не за сезоном одягнені люди, котрі блукали взимку вуличками любляни, штовхаючи перед собою візки з купою лахміття в торбах та проголошуючи кінець світу. Їй не хотілося спати. Якщо вірити докторові, вона проспала майже тиждень занадто довго для когось, хто звик жити без особливих емоцій. З чітким режимом відпочинку. Що таке бути божевільною? Мабуть, варто б запитати когось із хворих. Вероніка сповзла з ліжка, витягла з руки голку і пробралася до ліжка зетки, намагаючись не звертати увагу на спазми в шлунку. Не знала, чи її нудить через ослаблене серце, чи через прикладені зусилля. Не знаю, що таке бути божевільною, пробурмотіла Вероніка, але я не божевільна. Я просто невдала самогубця, божевільні ті, хто живе у власному світі, шизофреніки, психопати, маніяки, люди, що відрізняються від інших, такі, як ви, з іншого боку, вола Лізетка, вдаючи, що не почула. Маємо Енштейна, котрий твердив, що час і простір не існують окремо, а тільки в єдності, або Колумба, котрий наполягав, що на протилежному боці світу є не безодня, а континент. Або Едмунда Гіларі, впевненого, що людина може подолати Еверест, або бітлів, які створили цілком інакшу музику і вдягалися, наче люди з іншої епохи, всі вони, як і тисячі інших, жили у власному світі. Ця божевільна міркує досить логічно, подумала Вероніка, пригадуючи розповіді мами про святих, які запевняли, що говорять з Ісусом чи Дівою Марією може, й вони жили в інакшому світі. Якось я бачила жінку в сукні з глибоким вирізом. Погляд у неї був відсутній, і вона блукала вулицями любляни при температурі мінус 5 градусів. Я думала, що вона п'яна, і хотіла їй допомогти, але вона відмовилася вбрати мою куртку. Можливо, в її світі було літо, і вона зігрівалася почуттям до того, хто її чекав. Навіть якщо цей хтось існував лише в її мареннях, вона мала право жити й вмирати, як їй хочеться, правда? Вероніка не знала, що на це відповісти, проте слова божевільної були не позбавлені сенсу. Хто зна, може, вона сама була тією жінкою, котра блукала напіводягненою по вулицях любляни. Я тобі щось розповім, сказала Зетка. Могутній чаклун, бажаючи знищити ціле королівство, налив до криниці, з якої пили всі мешканці магічного отруту. Хто напився тієї води, ставав божевільним. Наступного ранку побожеволіли всі жителі, крім короля з родиною, бо в них була окрема границя чаклун не зміг її отруїти. Стурбований король намагався навести порядок, видаючи укази, що контролювали безпеку і здоров'я його підданих. Але поліцаї та інспектори також напились отруєної води, тому вважали королівські розпорядження безглуздими і не звертали на них уваги. Коли про них довідалися мешканці королівства, то подумали, що король здурів, бо видає безлузді укази, і пішли до замку з вимогою, щоб він зрікся престолу. У відчаї, король уже готувався віддати трон, коли його спинила королева, запропонувавши Ходім, нап'ємося зі спільної криниці, тоді й ми станемо такими, як вони. Так вони й зробили Король з королевою випили божевільної води і одразу стали верстинні санітниці. Піддані втішилися, якщо король виявив таку мудрість, то чому б йому і надалі не керувати країною. Країна жила собі в мирі та спокої, хоча мешканці її поводилися зовсім не так, як їхні сусіди, а король правив ними до самої смерті. Вероніка засміялася Ви зовсім не схожа на божевільну, сказала вона. Але я такою є, хоча лікуюся тут, бо мені бракує певних хімічних речовин. Сподіваюся, це зніме мою хронічну депресію, але я й надалі воліла б бути поживільною і жити так, як хочу я, а не так, як хочуть інші. Знаєш, хто мешкає там, за мурами вілету? Ті, хто напився з однієї криниці? Саме так, підтвердила зетка. Вони вважають себе нормальними, бо роблять подібні речі. Ну і я вдаватиму, що теж напилася звідти. Я вже вдавала, і в цьому моя біда. Депресії в мене ніколи не було. Просто я не відчувала ні радості, ні смутку, хіба що хвилево. У мене ті самі проблеми, що й усіх. Якийсь час Зетка мовчала, а тоді мовила: Кажуть, ти маєш померти. Вероніка завагалася, чи варто довіряти цій жінці. Вирішила ризикнути. Так, за якихось п'ять-шість днів. Якби мені померти швидше. От якби б ви чи хтось інший поміг мені добути пігулки, то на цей раз серце моє вже не витримало б. Ви ж розумієте, як це жахливо чекати смерті. Поможіть мені. Не встигла Зетка відповісти, як поруч з'явилася медсестра із шприцом. Я можу зробити укол сама, сказала вона. Або, якщо бажаєте, закличу на поміч санітарів. Не витрачай намерну енергію, сказала Зетка Вероніці. Бережи сили, якщо хочеш мати те, що попросила. Вероніка підвелася і пішла до ліжка. Дозволивши медсестрі виконати свою роботу. Це був її перший нормальний день у психіатричній лікарні. Вийшла з палати, поснідала у великій їдальні, де харчувалися разом чоловіки й жінки. Зауважила, що все це було зовсім не так, як у кінофільмах істерики, верески, чудернацькі жести. Навколо висіла аура гнітючої мовчанки. Здавалося, ніхто не мав бажання відкривати для незнайомців свій внутрішній світ. Після сніданку цілком пристойного, що до цього репутація Віллету була бездоганна, всі повиходили на сонце. Хоча сонця, властиво, й не було стояв мороз на подвір'ї, лежав сніг. Я тут не для того, щоб берегти своє життя, а щоб його знищити, сказала Вероніка якійсь медсестрі. Все одно треба бувати на сонці. Це ви божевільні, сонця ж немає. Зате є денне світло, а вона пацієнтів заспокоює зима в наших краях, на жаль, довга, а то б ми мали менше роботи. Сперечатися було марно. Вона вийшла на подвір'я, все нишком розглядаючи у пошуках шляху до втечі. Мур був високий, як у всіх старих казармах, але на сторожових вежах нікого не було видно. Подвір'я оточували казармані будівлі, пристосовані під чоловічі і жіночі палати. Адміністративні приміщення і кімнати для персоналу За першим побіжним оглядом вона спостерігала, що по справжньому охороняються лише головні ворота, де всі, хто виходив і заходив, мали пред'являти документи двом охоронцям, у голові в неї все потроху ставало на свої місця. Для перевірки пам'яті почала пригадувати всілякі дрібниці наприклад, де вона залишила ключі до кімнати. Які музичні записи придбала недавно, яку книгу у неї замовляли в бібліотеці востаннє? Я зетка, сказала якась жінка, наблизившись. Минулої ночі Вероніка не розгледіла її обличчя як слід, бо під час розмови сиділа на опочипки біля ліжка. Зетці було десь під 35, і виглядала вона цілком нормальною. Сподіваюся, укол на тебе не дуже вплинув з часом тіло звикає до них, і вони стають менш ефективні. Зі мною все гаразд. Щодо нашої нічної розмови, пам'ятаєш, про що ти мене питала? Звичайно. Зетка взяла її під руку, і вони почали прогулюватися поміж безлистих дерев, за мурами видніли гори, верхів'я яких ховалися у хмарах. Холодний ранок, але досить приємний, сказала Зетка. Дивно, та якраз у такі холодні, сірі, хмарні дні депресія на мене ніколи не нападала. Тоді я відчувала, що природа зі мною в гармонії віддзеркалює мою душу. Зате, коли з'являлося сонце, діти вибігали на вулицю, і усі раділи чудовому дню я почувала себе жахливо, ніби була якась несправедливість у всій цій розкоші, в якій я не можу взяти участь. Вероніка не самохідь відхилилася від жінки, їй не подобався фізичний контакт. Вони закінчили думку про моє до вас прохання минулої ночі. Є тут така група жінки чоловіки, котрі могли б уже й виписатися, повернутися додому, але не хочуть. Для цього є багато підстав. Віллет не такий вже й поганий, як про нього кажуть, хоч це далеко не п'ятизірковий готель. Тут кожен може говорити все, що завгодно, робити що завгодно, і нікому до цього немає справи. Зрештою, це ж психлікарня. Під час урядових перевірок ці люди поводяться як агресивні маньяки. Бо дехто з них сидить тут на державному забезпеченні. Лікарі про це знають, але, мабуть, є якась вказівка від власників, бо нічого не міняється, і місць тут більше, ніж пацієнтів. Чи не могли б вони дістати мені пігулки? Спробуй з ними зв'язатися вони називають себе братством. Зетка показала на світловолосу жінку, що вела жваву бесіду з кількома молодшими Це Марі, вона з братства. Запитаю неї. Вероніка хотіла вже йти до Марі, та Зетка її зупинила. Ні, не зараз, бо вона чимось захоплена. Вона не стане переривати власне задоволення тільки для того, щоб приділити увагу якійсь незнайомці, а якщо ти викличеш негативну емоцію, то більше не матимеш шансів до неї підійти. Вар'яти завжди довіряють першому враженню. Вероніку розсмішило те, як зетка вимовила слово вар'яти, та водночас її щось турбувало, бо все тут виглядало так нормально. Так приємно, після стількох років ходження з роботи до бару, з бару до ліжка якогось коханця, з його ліжка до своєї кімнати, з кімнати до маминої хати, вона тепер переживала щось таке, про що раніше й уявлення не мала психіатрична лікарня, божевілля, притулок для розумово хворих, де людям не соромно зізнатися, що вони ненормальні, де ніхто не зречеться на солоди ради чемності до інших. Вона почала сумніватися, що Зетка говорить усе це всерйоз, хоча, можливо, таким чином ці божевільні тільки вдають, що світ, у якому вони живуть, краще від нормального. Ну то й що? З нею тут діялося щось цікаве, незвичне, неочікуване. Ви тільки уявіть собі місце, де люди вдають божевільних, щоб займатися саме тим, що їм подобається. Цієї миті серце Вероніки защеміло. їй зразу пригадалися слова лікаря. І вона відчула страх. Хочу побути трохи на самоті, сказала вона Зетці. Зрештою, вона теж вар'ятка, тож не мусить перейматися тим, щоб часом когось не образити. Зетка відійшла, а Вероніка задивилася на гори поза мурами Віолету, відчула ледь уловиме бажання жити, але рішуче відкинула його геть. Треба якнайшвидше добути пігулки, замислилася над своїм становищем. Воно було далеке від ідеального, хоча їй і дозволення божевільні витівки, але з чого розпочати вона не знала. Ніколи не робила нічого шаленого. Після прогулянки всі повернулися до їдальні на обід. Відразу після обіду медсестри відвели пацієнтів до величезної вітальні, розділеної на кілька частин столи, стільці, канапи, піаніно, телевізор і широкі вікна. Крізь які виднілося сіре небо і низенькі хмарини. Град на них не було, бо всі вони виходили в лікарняний сад. Двері були зачинені, щоб не напускати холоду, але варто було повернути клямку, як ви могли знову опинитися назовні і гуляти собі далі поміж дерев. Більшість хворих посідали перед телевізором, інші дивилися кудись у простір, ще інші тихенько говорили самі до себе, але з ким такого не траплялося. Вероніка помітила, що світловолоса Марі стояла тепер серед більшого гурту в одному з кутків просторої кімнати. Поруч них прогулювалися інші пацієнти, і Вероніка вирішила пройтися й собі, щоб підслухати, про що говорять у тому гурті. Намагалася ретельно приховати свої наміри, але варто було їй підійти ближче, як вони змовкли, і всі як один обернулися до неї. Що вам потрібно? запитав старший чоловік. Це міг бути голова братства, якщо таке угрупування справді існувало, і зетка не була божевільнішою, ніж виглядала. Нічого, я просто ходжу. Вони перекинулися поглядами і засмикали головами. Один сказав сусідці вона просто ходить. Сусіда повторив це голосніше, і невдовзі вже всі вигукували Просто ходить! Просто ходить! Вероніка не знала, що робити, і стояла, завмерша від страху. До них підступив кремезний санітар із злодійкуватими очима і запитав, що діється. Нічого, відповів один з гурту. Вона просто ходить. Стоїть тут перед нами, але насправді ходить. Ціла група вибухнула реготом. Вероніка іронічно посміхнулася і квапливо відійшла, щоб ніхто не зауважив сліз, що накотилися їй на очі. Вийшла в сад, навіть не накинувши плащачі куртки. Якась медсестра напосілася, щоб вертала назад. Але тут підійшла інша і шепнула тій щось на вухо її залишили в спокої на холодному вітрі. Немає сенсу опікуватися кимось, кому судилося вмерти. Вона була розгублена, напружена і роздратована, ніколи раніше не дозволяла себе спровокувати. Рано навчилася, що будь-якій ситуації треба залишатися врівноваженою і відстороненою. Але ці божевільні змусили її відчути сором, страх, лють, бажання їх всіх замордувати, зранити словами, яких вона не наважилася вимовити. Мабуть, оті пігулки і процедури, призначені для виходу з коми, зробили її слабкою, нездатною до самозахисту. В юності вона потрапляла в набагато гірші ситуації, але оце вперше не змогла стримати сліз. Їй необхідно знову стати такою, якою була, щоб мати змогу відповідати іронією, вдавати, що їхні образи її не зачіпають адже вона краща від них усіх. Хто з них міг би навчити її життю, коли вони всі туляться один до одного тут, за морами Вілету? Вона ніколи не звернеться до них по допомогу, хоча б й довелося чекати смерті п'ять або шість днів. Один день вже минув, залишилося тільки чотири чи п'ять? Пройшлася трохи, даючи морозному повітрю змогу проникнути в тіло і заспокоїти розгуляну кров і розтривожене серце. Ось я й тут. Мої дні справді лічені, а я надаю значення словам, кинутим людьми, котрих я ніколи не бачила і котрих невдовзі ніколи вже й не побачу. Страждаю, сумую, хочу нападати і захищатися. Навіщо я марную час? А вона таки марнувала відведений їй час, змагаючись за своє маленьке місце в цій дивній спільноті, де треба боротися, щоб не жити за нав'язаними вам правилами. Аж не віриться, я ж ніколи такою не була, ніколи не переймалася дурницями. Зупинилася посеред засніженого саду. Саме тому, що все життя здавалося таким безглуздим, вона й почала змарятися з тим, що воно їй нав'язувало. В юності вона вважала, що вибирати її ще зарано, тепер у молодості знала, що вже запізно щось міняти. А на що вона досі витрачала свою енергію на забезпечення того, що її життя буде точнісінько таким самим, як було? Зреклася багатьох своїх бажань, аби лише батьки і далі любили її, як у дитинстві, хоча й розуміла, що справжня любов змінюється з часом, росте і віднаходить нові шляхи для вираження. Одного дня, наслухавшись, як заплакана мати бідкалася, що їхній щуп розпадається, Вероніка розшукала батька, ридала, погрожувала і, врешті-решт, вирвала з нього обіцянку не покидати дім, навіть не уявляючи, яку високу ціну згодом заплатять за це її батьки. Шукаючи собі роботу, відкинула привабливу пропозицію від компанії, що якраз заснувалася в її новоствореній країні, і пішла працювати в бібліотеку. Де була невеличка зарплата, зате не було ризику. Щодня ходила на роботу, завжди дотримуючись одного розпорядку, завжди намагалася нічим не виділятися. Вона була задоволена, не боролася ні з чим тому й не знала змін, їй було достатньо отримувати наприкінці місяця зарплату. Винайняла кімнатку в жіночому монастирі, де черниці вимагали, щоб усі мешканці поверталися до певної години, після чого брама зачинялася. Всім, хто не встиг, довелося б спати на вулиці. Таким чином, вона завжди мала виправдання для коханців, щоб не залишатися на ніч в готелях або чужих ліжках. Мріючи про заміжя, уявляла себе в будиночку з каміном на околиці любляни, і щоб чоловік був не такий, як її батько, щоб він заробляв достатньо на родину, був би задоволений просто жити з нею і дивитися на вкриті снігом гори. Вона привчила себе дарувати коханцям певну кількість задоволення, необхідний мінімум, не більше і не менше, ні з ким не сперечалася, бо інакше треба було реагувати, боротися з супротивником і, можливо, стикатися пізніше з такими наслідками, як помста. Досягши майже всього, що хотіла від життя, дійшла висновку, що це життя не має сенсу, бо кожен день схожий на попередній, і вирішила вмерти. Вероніка повернулася у вітальню і підійшла до гурту в кутку. Всі вони жваво розмовляли, але змовкли відразу, щойно її побачили, підступила до старшого, того, що скидався на лідера, і несподівано стрімко дала йому дзвінкого ляпаса. Ну, і якою буде ваша реакція? запитала голосно, щоб чули усі. Що ви тепер зробите? Нічого, відказав чоловік, провівши рукою по обличчі. З носа йому потекла цівочка крові ви нас недовго ще тут турбуватимете. Вона вийшла з вітальні і повернулася до палати з переможним виглядом зробила таке, чого в житті ще не робила. Минуло три дні після інциденту з людьми, яких Зетка назвала братством. Вероніка каялася, але не тому, що побоювалася того чоловіка, а тому, що вчинила щось незвичайне. Якщо перестати бути обачною, можна прийти до висновку, що життя чогось варте, але це лише завдасть їй зайвого болю адже невдовзі вона і так буде змушена покинути цей світ. Єдиний вибір це триматися осторонь, намагатися в усьому бути такою, як і раніше. підкорятися правилам і приписам вілету. Вона вже пристосувалася до лікарняної рутини ранній підйом, сніданок, прогулянка в саду. Обід відпочинок у вітальні ще одна прогулянка вечеря, телевізор, сон. Перед тим як Вероніка лягала спати, завжди приходила медсестра з ліками. Решта жінок заживали пігулки. Вероніка була єдиною, кому робили укол, але вона не нарікала, хотіла лише знати, чому їй дають так багато заспокійливого, хоча в неї немає проблем із сном. Їй пояснили, що це не заспокійливе. А ліки для серця. І ось таким чином дні в лікарні почали виглядати подібними. Коли дні подібні, вони швидше минають за якихось дві-три доби, їй вже не треба буде чистити зуби чи розчісувати волосся. Вероніка зауважила, що серце її швидко слабне, вона часто задихалася, відчувала біль у грудях, втрачала апетит, а від найменшого зусилля їй паморочилося в голові. Після інциденту з братством вона часто думала якби я мала вибір, якби раніше збагнула, що дні мої були подібними, бо я сама так хотіла, то можливо. Але відповідь завжди була однаковою жодних можливо, вибору немає, і до неї повертався душевний спокій адже все було вирішене. За цей час вона ближче зійшлася з зеткою. не заприятелювала бо дружба потребує багато часу, проведеного разом. Вони грали в карти аби швидше згаяти час, а іноді мовчки гуляли разом у саду. Якось після сніданку всі вирушили згідно з інструкціями приймати сонячні ванни. Медсестра, однак, запросила зетку назад у палату, бо то був день її процедури. Вероніка, котра снідала за одним столом із нею, почула запрошення. Що то за процедура? Це старий метод лікування ще з 60-х років. Але лікарі вважають, що він прискорить моє видуження. Хочеш подивитись? Ти казала, що мала постійні депресії. Чи недостатньо ліків, щоб відновити ту хімічну речовину, якої тобі бракує? Хочеш подивитись, повторила Зетка. Вона тоді вийде за межу рутини, подумала про себе Вероніка, відкриє для себе щось нове, тоді як їй не треба нічого нового, треба тільки терпіння. Але цікавість перемогла, і вона кивнула головою. Це ніяка не вистава, запротестувала медсестра. Вона скоро помре, але ще майже нічого не бачила. Хай йде з нами.